Мабуть, кожна дівчина хоч один раз в житті ворожила на долю або на судженого. Суджений, ряджений, приходь до мене вечеряти. Сьогодні ми дізнаємось, які існують погляди на ці неоднозначні ритуали, і почнемо з історії. У давнину могли ворожити цілий рік на погоду, врожай, але доленосні і містичні передбачення припадали на зиму. Чому саме? Зимні праздники, зимний цикл, близький к зимньому сонцестоянию, когда солнце короткий промежуток времени, да, появлялось на небосклоне. Люди считали, что тесно сходятся два мира: наш мир живых и потусторонний мир. И можно задать духам, предкам различные вопросы, на которые они ответят. Особливо полюбляла ворожити молодь, дівчата та юнаки. Раз в крещенский вечерок девушки гадали, за ворота башмачок сняв с ноги бросали. В сучасних умовах кидати за межі дому взуття необачно, можуть і підібрати. А взагалі традиція ворожіння має ще давні витоки, адже люди завжди бажали дізнатись своє майбутнє та долю. Через це ворожіння не визнаються церквою. В принципі, гадання розглядаються як бісовське таке дійство. Не нужне для церковних канонів і протирічище, скажем так. Але язичницькі ритуали у східних слов'ян тісно переплилися з народними звичаями та християнською обрядовістю, як, наприклад, у період святок. Святочний цикл починався на другий день Рождества і закінчувався вечором крещенського дня. Такой вот довольно-таки длительный цикл был. Наиболее сильными гадания были на Василя, это 13 число, 13 января, и на крещение, в ночь на крещение. Збиралися ввечері по одному або в кількості кратній трьом. Треба було дотримуватися певних правил для результативного пророцтва. Чоловік должен був бути без надєвного креста, тобто не мати защити Бога без пояса, не мати защити сонця, тому що пояс опоясував чоловіка вокруг талії, таким образом являвся оберегом, і не благословясь, він должен був гадати. В арсеналі бажаючих поглянути за обрі було і є чимало засобів поворожити – вода, свічки або підслуховування під хатою. Якщо вже прийшов, то сідай. Почула дівчина, пощастить в цьому році вийти заміж. Також часто використовували гребінець або допомогу тварин. Запускали курицу, смотрели, куда, какой мисочке курица сначала двинется. Если к миске с зерном, значит, муж будет богатый. Если к миске с водой, то муж будет пьяница. Если к уголькам, то ждет бедная жизнь девушку. Феномен ворожіння розглядає краєзнавство, езотерика і навіть психологія. В гаданні може человек получить некий результат. И опасность вот, гадания в том, что человек получает результат и считает его единственно верным. Ну и если этот результат хорош, то тогда он этим живет, вдохновляется и, возможно, в этом расслабляется и перестает двигаться к каким-то своим задачам и целям. Если этот результат не очень хорош, то тогда это может подействовать угнетающе. Происходит какое-то такое самопрограммирование. На думку експерта, ми самі створюємо наше майбутнє тут і зараз, і наша доля не визначена. Чоловік, який гадає, він бачить один із варіантів. І це не значить, що цей варіант случиться. Якщо чоловік обращається к себе, к своїй інтуїції, то це гораздо більш здоровий варіант, ніж якщо ми обращаємося к каким-то внешнім атрибутам. Да, особенно если это какие-то сомнительные магические процедуры там с зеркалами. Так, досі найстрашніше та найбільш розтиражоване ворожіння – це обряд з двома дзеркалами та свічкою. Йому приписують реальну небезпеку для життя та психіки людини. Звісно, що наше підсознання, наше воображення, воно може дорисувати що угодно. Вот. І наскільки це реально, наскільки це правдиво, для мене це великий вопрос. Но то, что там может быть то, что очень сильно впечатлит человека и может повлиять на его психический статус, но это тоже вероятность этого есть. Отже, ворожіння – це частина нашої культури та цікавий звичай, а долучатися до нього чи ні – вирішувати вам.